Власникам перших 5 карток Дніпрянина стали діти і дружини загиблих героїв АТО. За допомогою картки вони зможуть їздити у громадському транспорті безкоштовно. Для цього мають просто пред'явити її контролеру. Згодом же електротранспорт та метро у Дніпрі планують оснастити спеціальним обладнанням – валідаторами. При вході у салон до них прикладатимуть картки. За мить інформація зчитуватиметься і таким чином надаватиметься право проїзду. Поступово до картки Дніпрянина приєднуватимуть і електронні послуги. Як користуватися новинкою, першим власникам обіцяли розповісти окремо. Ми вам відійшлемо інструкцію, так сказати, що окрім проїзду можна ще зробити в інтернеті, через інтернет, що замовити, в який кружок записатись, до речі. У нас кружки є для дітей, діти IT, наприклад, де ми навчаємо програмування, створювати веб-сайти свої і так далі, які також для якраз цих карточок мешканця. Тобто це велика програма, вона поступово буде наповнюватись.